Сьогодні ми віддаємо останню шану нашому захиснику, нашому герою, старшому оператору протитанкового взводу Стрілецького батальйону 93-ї окремої механізованої бригади, солдату Скіба Константину Вікторовичу, який залишився до кінця вірній військовій присязі своєму народові і загинув під час бою 1 квітня 2023 року в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Підняти прапор. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними Силами України, передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік. За виключну мужність і героїзм, вірність військовій присязі під час агресії Російської Федерації, солдат Скіба Константин Вікторович, нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом 3-го ступеня посмертно. Це від вдячних мешканців міста Криворізька. Ми вже сказали головні слова, які хотіли сказати в пам'ять про Константина і нашу віру в вічне майбутнє, в воскресіння. Сьогодні ми проголошуємо, що Христос воскрес і воскресне Костянтин. Його вічна душа у нас з Богом. І це наша надія, на яку ми покладаємося. Смерть ворогам! Україна! Богом усе!